Любі хлопчики і дівчата, вже вечірня йде зоря. Час нам казку розпочати про Іллю Богатиря. На Русі він був героєм, вилися дівчата роєм, лома гнув заради сміху, прутнем міг колоть горіхи. А коли війна настала, на печі Іллю застала, вирішив повоювати, щоб добра награбувати. От при прубі, де в сортір, докажу, що богатирь. Думав, з квітами дівчата його будуть зустрічати. Піднесуть і сіль, і хліб, і вже за пару діб він в Дніпрі помиє ноги, відсвяткує перемогу. І не відав молодець, що на нього жде пиздець. В Україні, боже ж мій, і дерева рвуться в бій. Тут загарбникам труба, комплекси, вільха, верба. Так під Києвом накрили, аж 3 дні труси сушили. Драпали вони капець, аж на сіверський Донець. Навели мости, спішили. Укри з гаубиць вмочили, понесло Іллю з понтоном. Шкода, що гівно не тоне. Та в наступному бою карма віднайшла Іллю. Джавелін пальнув, як в тирі, не добіг і до сортира. Ой, спасіть, пацани! І таке наклав в штани. Зрозумів, що час спасатись. Але як в русню вертатись? Загород загін позаду, там абреків б'ють за зраду. Самостріл – не варіант, це ж одразу арештант. І почав Ілля гадати, шкоди як собі завдати. Цвяхом колупав у носі, клеїв дупу, щоб зрослося, пив соляру антифриз, сподівався, епікриз вийде, спід або цироз. А напав лише панос. Їв з мазутом голки, леза, вуха пхав кору берези, прутня в вулик впер і закляк. Бо назад уже ніяк. Дід бджоляр наставив вила, заграєш до бджіл мудила, тут у нас один закон, вила в дупу і в полон. Під конвоєм до сараю, там таких у діда зграя, не бійці богатирі, мародери упері. Вас цікавить, що там далі? Я відразу до моралі. Землю, хто свою боронить, той герой і богатир. А загарбник завжди буде боягуз і дезертир. І чекає всіх розплата. Отака хуйня, малята.